Анонімка як привід для окупантів вдертися з обшуком. ФСБівці нишпорили в оселі голови Судакського регіонального меджлісу Ільвіра Аметова. Постанову на так званий обшук не надали і впродовж 2 годин шукали невідомо що. За словами кримсько-татарської активістки Ельмаз Акімової, на облаву з'їхались ФСБівці, ОМОНівці, слідчий комітет, окупаційні поліціянти Судака та Феодосії, а також окупаційні МНС, ДАІ та якесь авто без розпізнавальних знаків. Загалом близько 40 силовиків. Приводом окупанти назвали так званий анонімний дзвінок, нібито з київського номера телефону. Додзвонювач нібито розповів про злочин в оселі Аметових. Голова меджлісу Рефат Чубаров пояснив, що облави в оселях кримських татар нібито після анонімних дзвінків поширене явище. Це вже другий обшук в оселі Ільвіра Аметова за останні 10 днів. Раніше його звинувачували в нібито незаконному зберіганні зброї, яку знайшли під час облави у 2019 році. Йшлося про домашню колекцію старожитностей, яку він збирав упродовж 20 років. Після незаконного арешту знову в обіймах рідних і близьких. 10 кримських татар вийшли з окупаційних ізоляторів після ув'язнення за підтримку співвітчизників. Їх тримали в буцегарнях Євпаторії та Сімферополя. Мідат Джалілов має інвалідність, однак окупанти це проігнорували. Визвали врача мене, який дійсно констатував, що я там знаходитися не можу. Но суд це не вняв. Суд не внял, и нас всех закрыли на 10 суток. Кому-то 10, кому-то 14. Мне потом еще после ходатайства, то, что мне там нельзя было находиться, мне суд учел, еще 16 часов добавил. Після окупаційного ізолятора Казім Аблялімов першим ділом телефонує мамі. Selam aleyküm ana. Çıktım. İnşallah gelip affederim. 10 діб незаконного арешту він відбув лише за те, що очікував рішення окупаційного Київського райсуду. Упевнений, що невдовзі окупанти дістануть по заслугам, а бранці опиняться на волі. Я сказал, что предъявили мне какие-то другие доказательства. Снятые на видеокамеру, еще какой-нибудь. На что он просто вставил диск, посмотрел. Я вышел в коридор, зашел. И вот как итог 10 суток. Но я, конечно же, с этим не согласен. Я как отстаивал свою позицию за свой народ, так и буду отстаивать. Салам нас джамат. Иншаллах, справедливость восторжествует. Куламет Ібрагімов, громадянський журналіст Кримської солідарності, регулярно висвітлює судилище над кримськими татарами, але наприкінці січня сам опинився серед бранців. Його запхали до автозаку просто під час прямого етеру. Продолжается попытка давления на журналистскую деятельность в Крыму, а также давление на крымских татар в Крыму. И эти все события только подталкивают нас работать еще лучше. И пока репрессии против крымских татар не закончится и наша ненасильственная мирная борьба. Масове затримання кримських татар сталося 25 січня біля окупаційного Київського райсуду Сімферополя. Люди прийшли підтримати бранців з Джанкоя, яких у цей час брали під варту. Окупанти з Росгвардії та Центру протидії екстремізму підігнали вантажівки та автобуси і почали відловлювати слухачів та відвозити до окупаційних відділків поліції. Загалом тоді незаконно затримали 34 людини. Вогонь!
Жодної координації між найманцями Вагнера та регулярними окупантами в боях за Бахмут немає. Це відзначають у Генеральному штабі. Росіяни тиснуть на місто зі сходу та півдня, намагаючись взяти оборонців в оточення. Ситуація в Бахмуті залишається складною. Окупанти прагнуть перерізати шляхи постачання українських воїнів. Але найменші просування даються загарбникам великими втратами. Загалом на Донеччині відбито ще 14 ворожих атак. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, в населеному пункті Василівка Запорізької області окупанти облаштували місцеву дитячу лікарню під військовий шпиталь для поранених військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Прийом дітей до лікарні припинено. Поліг у боях з російськими окупантами. Поблизу Кремінної на Луганщині загинув кримсько-татарський воїн, боєць Національної гвардії, 20-річний Ескендер Німітулаєв. Він народився у Новоолексіївці на Херсонщині. Ескендер став на захист України з перших днів повномасштабної російської навали і пройшов чимало гарячих точок. Поховають бійця на Київщині. Дата і місце стануть відомі пізніше. У нього лишились брат та сестричка. Усі, хто має можливість, можуть допомогти родині переказом. Росіяни отаборились на Арабатській стрілці. Військову базу окупантів із укріпленим периметром видно на супутникових знімках. Їх у Твіттер опублікував аналітик з розвідки відкритих джерел Брейді Афрек. Він зауважив, що російські війська побудували базу на межі Криму та Херсонщини наприкінці минулого року. Вона розташована біля Приозерного, у 10 кілометрах від Генічеська. На супутникових знімках видно, що на ній є вертолітний майданчик і укріплений периметр. Підсилення прийдешнього українського наступу уже в дорозі. Транспортне командування США показало процес відправлення бойових машин піхоти Бредлі в Україну. Кілька десятків американських БМП завантажили на корабель у порту Чарльстона, що у Південній Кароліні. Про постачання Україні першої партії з 50 Бредлі було оголошено на початку січня. За словами начальника головного управління розвідки Кирила Буданова, українське військо дуже чекає на БМП Бредлі, які мають неабияк підсилити боєздатність. Бойові машини нині опановуються нашими військовими у Німеччині. Невдовзі українські бійці навчатимуться і керуванню танками «Леопард». Перша машина з Канади вже прибула до Польщі. Загалом Канада готова передати 4 «Леопарди-2» зі своїх запасів. До танкової коаліції долучилися вже 12 держав. Окрім танків «Леопард-2», українські збройні сили отримають британські «Челенджер-2» та славнозвісні американські «Абрамс». За оцінками міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, у першій хвилі допомоги Україна отримує до 140 сучасних танків.